Попри ситуацію, ви бачите, що українці залишаються позитивними, і люди можуть зібратися разом у цей чудовий час. Це зігріває моє серце. Ми любимо Україну. Слава Україні! Ще один паломник Залман з Ізраїлю дістається до Умані. Дорогою туди, попри війну в Україні, відвідує могилу засновника хасидизму Баал Шем Това у Меджибужі. Хто з Богом? Страшно. Деякі паломники, які їдуть в Умань святкувати юдейський Новий рік, дорогою зупиняються для молитви у Меджибіській громаді. Тут, розповідає волонтерка Ханна Франк, за останній тиждень зросла їх кількість. З понеділка щодня від 500 до 1000 людей приїздять на могилу засновника хасидського руху. Вони приїжджають сюди, тому що тут є могила Баал Шем Това. Баал Шем Това, він як самий старший раввін. Раввін Нахман був його внук, і він теж як його студент був. И поэтому, если людям получается на дорогу через Меджибиш, то они сюда тоже приезжают. Ханна Франк каже, цьогоріч на Хмельниччину приїхало більше паломників. Менше вони приїздили під час карантинних обмежень та у минулому році після початку повномасштабного вторгнення Росії. Ханна Франк говорить, тут облаштували укриття, про нього люди запитували перед приїздом. Люди боялись війна, вони не знали, що здесь, як. Если опасно, не опасно. И можно сказать, что как-то чуть-чуть привыкли. Здесь тоже есть очень много людей, которые с Израиля приезжают. Есть из весь мир, из США, в Европу, но можно сказать, что большой процент это с Израиля. И там тоже они привыкли, там є і ракети, і неспокійні. Те, що кількість паломників в порівнянні з минулим роком збільшилась, зауважує і продавчиня Галина Дембіцька. Розповідає, що купують найчастіше. В основному продається ручна робота, дерев'яні вироби, сувеніри. Приймають паломників у приватних будинках, які викупили раніше, каже меджибіський селищний голова Олександр Ткач. Користуються вони й інфраструктурою селища. Та до місцевого бюджету гроші не надходять, адже паломники не сплачують туристичний збір. Ми доводимо те, що паломник – це все-таки турист, хоча вже розуміння є, і я думаю, що найближчим часом до нас в громаду, в наш бюджет буде надходити туристичний збір саме від релігійної організації Баал Шем Това, яка знаходиться на нашій території. За порядком у Меджибужі наглядає поліція. На сьогоднішній день жодних правопорушень зареєстровано не було. Як розповіла Ханна Франк, свято Рош Гашана триватиме з вечора 15 вересня до вечора 17 вересня. Святкуватимуть його паломники в Умані. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.